вечора. Вас вітає наша команда телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Я розповім про події, які сталися сьогодні в місті та області. На початку стисло про головне. Яку дати відсіч ворогу у гібридній війні в інформаційному просторі вирішувала на базі Інституту історії, політології та права під час круглого столу. В дитячому містечку Казка під час реконструкції паровозику виявили історичну знахідку. У Миколаєві завершився фестиваль «Золота струна». Який сюрприз на фінал підготували глядачам його організатори далі у випуску. Далі про ці та інші новини більш детально. Інформаційний та політичний вимір гібридної війни в контексті російської агресії проти України. Таку назву мав круглий стіл, який відбувся на базі Інституту історії, політології та права Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Науковці, історики, представники мас-медіа і студенти зібралися разом, аби напрацювати відповідні шляхи протистояння інформаційним війнам у нашому регіоні. Збройна агресія Російської Федерації проти України стала довгостроковим чинником впливу на українську політичну, економічну, військову і соціальну реальність. Майже всі міжнародні гарантії безпеки для України виявилися недієздатними в умовах, коли агресором виступив один із її гарантів. Сьогодні буде такий фаховий аналіз аспектів гібридної війни, і ми б хотіли значну увагу приділити ситуації в Україні і на Миколаївщині. Це 14-15 рік, коли відбувалося протиборство сепаратистських тенденцій з проукраїнськими настроями, які наслідки, які причини подій 13-15 року. Активна підготовка до гібридної війни і навіть певні військові дії в інформаційному просторі України велися ще задовго до анексії Криму та початку кривавого конфлікту на Сході. Ми студентами, політологи, у нас тут деякі з них присутні, говорили про ці портали і про можливі наслідки цієї війни ще задовго до її початку. Що було зроблено з боку України? Всі прекрасно розуміємо. Абсолютно нічого. Ані на державному рівні, ані на регіональному рівні. Фахівці, котрі брали участь у круглому столі, переконані, що кінцева мета таких війн – не захоплення ресурсів, територій та контролю над ними. Це, в першу чергу, новий змінений національний менталітет людей, котрі ставитимуться до переможця із симпатією. Це не уничтожение ні території, ні противника, ні інфраструктури. Вот. Це ситуація, коли можливість переформатування сторони, проти якої направлена агресія, з цілею післявоєнного управління соціуму, економічного, воєнного, інформаційного і так далі. На завершення круглого столу його учасники напрацювали низку рекомендацій для влади, медіа, керівництва, наукового загалу тощо. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Якщо вже говорити про інформаційні війни, то найближчим часом на полицях миколаївських бібліотек має з'явитися нова книга. Її героями стали наші земляки, які брали участь в антитерористичній операції. Остаточний варіант книги затверджувала редакційна колегія. А розпочалось засідання з приємного. Відомий волонтер, а згодом і боєць батальйону «Київ-1» Сергій Веремієнко отримав заслужену нагороду за свою службу народу України. Її вручив журналіст Володимир Лисюк, який неодноразово побував у зоні АТО, а саме в розташуванні батальйону. Сьогодні мені випала нагода передати нагороду з ініціативи і за поданням легендарного комбату 1-го батальйону добровольчого «Київ-1». Віталія Сатаренка, патріарх Київський Філарет, нагородив останню ротацію батальйону «Київ-1», всіх зазвинятих хлопців і дівчат, які виконували бойові завдання у трибутнику Куракова Красногорів Камаренка, нагородив нагородами Православної церкви, медалями за жертовність і любов до України. Один з бійців батальйону «Київ-1», волонтер Сергій Веремієнко, не зміг поїхати в Київ отримати цю нагороду, він сьогодні тут присутній. І за дорученням Віталія Сатаренка, наразі вже командира полку «Київ», який об'єднав собі добровольчі батальйони, я хотів би передати Сергію цю нагороду. Дуже приємно. І дякую долі, що дала нам можливість з Наташою Вічкавою ходити з вами одними стежками, хлопці. Служу народу України! А далі запрацювала редакційна колегія. Матеріал для книги «Миттєвості війни» збирали, так би мовити, усім світом. Працівники обласного центру пошукових досліджень та редакційної діяльності спілкувалися з військовими, волонтерами, переселенцями зі Сходу України. Наші співробітники обласного центру, ми об'їздили і спілкувалися практично
з кожним із рідних, близьких, тих, хто загинув під час проведення цієї операції. Ми спілкуємось, скажімо, з командуванням військових частин, 79-та аеромобільна бригада, морські піхотинці. За словами Сергія Макарчука, назва миттєвості війни, участь жителів Миколаївщини в АТО, поки що умовна. Однак слово «війна» там з'явилось не випадково. Жоден зі свідків не назвав події на сході країни по-іншому. Сама ж книга складається з 5 частин. Це і ілюстрації художників, і фотографії з поля бою, і спогади, і щоденники військовослужбовців. Книга містить 17 наразів про загибель в зоні АТО. Однак це лише початок. Ця книга – це тільки перша частина. Вже розпочато роботу над другою. Книга ожидаема, ее ждут, ждут военные, ждут волонтеры. Это, по сути дела, летопись участия николаевцев в войне за независимость и территориальную целостность Украины. Члени редакційної колегії, а це не тільки автори нарисів, а й безпосередні учасники подій, переглянувши рукопис, зробили кілька зауважень. Як люди військові, особливу увагу приділили назвам населених пунктів, а також зброї. Подібні видання повинні максимально точно відтворювати всі дрібниці, адже книгою користуватимуться у навчальних закладах. Тому впродовж кількох тижнів до рукопису буде внесено всі корективи. Орієнтовно миттєвості війни вийдуть друком влітку цього року, накладом 1000 примірників. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулись загальні збори працівників регіональної прокуратури. Шляхом таємного голосування було обрано 3 кандидатури для участі у Всеукраїнській конференції працівників прокуратури. 15 квітня набрало чинність положення закону України про прокуратуру. Згідно з ним буде створено органи прокурорського самоврядування. У свою чергу ці три делегати, які будуть сьогодні обрані, приймуть участь у Всеукраїнській конференції працівників прокуратури 22 квітня поточного року в місті Києві, і де будуть обрані члени Ради прокурорів і члени кваліфікаційно-дисциплінарної комісії України. До участі у зборах були запрошені 83 працівника прокуратури. Кандидати розповіли колегам о тих завданнях, які ставлять перед собою. Сказати, що прокуратура та прокурори зараз опинились в поганому становищі, це нічого не сказати. Фактично нас перетворили не ізгоїв, хто і навіщо. Чому свідомо або несвідомо відбувається нищення одного з найважливіших державних правоохоронних органів? Адже якщо прокуратура і винна в чомусь перед суспільством, то тільки в тому, що виконувала законодавство, яке приймалося тими посадовими особами, депутатами, президентами тощо, яких саме ж наше суспільство зробило владою. Сьомох кандидатів було обрано 3 делегатів Всеукраїнської конференції працівників прокуратури, яка незабаром відбудеться у столиці. Миколаївських співробітників представлять В'ячеслав Кривов'яз, Сергій Костенко та Олег Бондар. Завдання, які будуть стояти перед виборними органами, регламентує закон України про прокуратуру. Це призначення, переведення, звільнення працівників прокуратури та низка інших. Олена Ігнатенко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І, можливо, саме прокурорська перевірка чекатиме найближчим часом на представників Миколаєвобленерго. Сьогодні Вадим Єріков звернувся до правоохоронних органів щодо незаконних дій цього публічного акціонерного товариства. Голова облдержадміністрації направив звернення до обласної прокуратури, Нацполіції, СБУ щодо фактів незаконних дій ПАТ «Миколаєвобленерго». І про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Зокрема, там йдеться про те, що до губернатора неодноразово зверталися жителі області, депутатські корпус зі скаргами на дії Миколаївобленерго, незаконні відключення, нечувані штрафи, черги в абонвідділі. Пресинг з боку монополістів відчули представники бізнесу та інвестори, які через все дозволені й змушені нести колосальні збитки. За рік роботи центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги вже є певні зрушення. Десятки вдячних клієнтів, серед яких левова частка пенсіонерів. Одна з них – Надія Єфімовна, в якої обманним шляхом мало не відібрали квартиру героїня нашого наступного матеріалу. Надія Петрівна у 2010 році підписала угоду про довічне утримання. Тоді її чоловік був прикутий до ліжка, а вона сама хворіла. Жінці здалося гарною ідеєю обміняти власну квартиру на доглянуту старість. Але не прийшло й року, коли старенька зрозуміла, що зробила помилку.
Ну, и смотрю, она охладела, не стала ничего. Ну, вы поверите, вот как говорят, ни пальцем, ни за воду, ни холодную, ни горячую, ничего никак. Принесет продукты, как той собачке, на 10 минут. Бросит торбу и все. А где ж догляд? У 2012 році жінка спробувала домогтися розірвання угоди через суд. Але коли почула від адвоката вартість його послуг, зрозуміла – справа марна. Терпіла аж до 2015 року. Саме тоді на Миколаївщині з'явились центри надання безоплатної вторинної правової допомоги. Там відразу знайшли для жінки адвоката відповідного профілю, але пояснили, що допомогти із доглядом не можуть. Можуть надати органи соцзахисту. Це вже не наша компетенція. Там виділяється окремий працівник, який призначається за окремою особою, і він вже за нею доглядає протягом певного періоду часу. Розгляд справи тоді не затягнувся. Рішення винесли протягом місяця. Проте, чи то з надією на винесення вдалого рішення в іншому суді, чи то просто для затягнення справи, відповідачка подала апеляцію. Можливо, відміна цього рішення, прийняття нового рішення, но, учитывая ті обстоятельства, які були исследованы судом, учитывая то, що як тщательно суд подошел к рассмотрению этого дела, и насколько обоснованно отписано решение, я полагаю, что это решение останется без изменений. А доки розгляд в апеляційному суді триває, Надія Єфімова навіть не може сплачувати рахунки за квартиру. Всі документи оформлені на так званого утримувача, а борг вже перевели за 2000. Рішення ж суд винесе не раніше наступного місяця. Але і на цьому справа не завершиться. Попереду у пенсіонерки довгий шлях зворотнього переоформлення документів на квартиру. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій провели рейд в Новоодеському районі і під час рейду роздавали рекомендації щодо організації безпечного відпочинку, а також можливі ризики, які можуть виникати у разі недотримання правил поведінки та легковажного планування власного дозвілля. Для рейду рятувальники обрали лише вулицю, яка знаходиться притул до лісової зони, адже саме її жителі проводять найбільше часу на природі. Дана вулиця стала вибором для того, тому що вона примикає до лісових насаджень. Враховуючи те, що наближаються майські праздники, потрібно проводити постійні агітаційні реклами щодо недопущення пожеж. Виникнення пожеж, попередження травмування та гибелі людей. Інформаційно-профілактичні бесіди стосувалися лише цих пунктів через те, що жителі вулиці нерідко порушують загальні правила поведінки біля лісового масиву. Під час рейдів було розповсюджено листівки, проведено роз'яснювальну роботу, вказано на недоліки, які люди виносили з сміття і питались спалити під час нашого рейду. Загалом було охоплено близько 20 родин. Для кожної з них проводили окрему лекцію. Більшість людей пообіцяли слідкувати за собою та іншими відпочиваючими, аби не допускати можливого лиха. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаєві знайшли записку з минулого. Знахідка була захована у паровозику в дитячому містечку Казка. У ній передали привіт із 1983 року. В процесі реконструкції паровоза «Кукушка» працівники прибирали у пічці і серед сміття знайшли надійно закорковану пляшку від шампанського. Розгледіли усередині папірець. Вигребла все, вроді би вже чистенько. Смотрю, проволочка торчить. Думаю, ну що за проволочка? Інтересно, заінтригувала. Ну, потягнула я проволочку, а там лежить шампанське, бутилка із-под шампанського, так от завернута красиво, внутрі свернута це. Записочка. У записці написали історію паровоза, як він потрапив до нас і звідки. Під керівництвом начальника локомотивного депо Бориса Андріанова ще у далекому 1983 році привели до ладу та поставили у Казці. Така знахідка – справжній скарб для міста. В той горі мусора, яка там була, що вони не вибросили, все-таки розглянули, що це не просто бутилка, а щось волшебне, наверняка почувствовали якусь енергетику. Эта энергетика действительно есть, потому что когда я первый раз взял в руки эту записку, начал читать, то вот действительно такое ощущение, что какой-то хороший, добрый джин из этой бутылки вышел, потому что люди, которые это делали, это делали, безусловно, люди с душой, с любовью к городу, с любовью к детям.
Записку разом з пляшкою передадуть до одного з музеїв міста. А ось копію розмістять у оглядовому куточку у паровозику вже після реконструкції. Мы подумаем, как, может быть, это будет скан записки, может быть, будет фотография записки на стене. А оригинал, да, где-то, конечно, или в музее, или где-то она будет. Ну, совместно придумаем, пока мы вот, пока с ней все носятся, показывают, это все-таки такое, как клад нашли. Это очень приятная штука. Вже після того, як закінчать роботи над оновленням паровозику, планується покласти схожу записку з посланням у майбутнє разом з копією сьогоднішньої знахідки. Що писатимуть, ще не вирішили. Як каже В'ячеслав Сімченко, послання має йти від душі. Юлія Анісімова, Наталія Єчкалова, телевізійні новини Миколаївщини. А далі згадаємо про наших славетних земляків. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького з лютого організований цикл заходів для молоді та науковців. Цього разу тема зустрічі – життя Володимира Рюміна. Подібні зустрічі у бібліотеці відбуваються втретє. Першими героями таких заходів стали учениця Марка Кропивницького Єфросинія Зарницька та славетні адмірали Чорноморського флоту брати Манганарі. Цього разу працівники бібліотеки вирішили зробити героєм міні-дослідження та диспуту миколаївського інженера, педагога та публіциста Володимира Рюміна. 8 числа – це день смерті, 8 апреля, і ім'я Володимира Володимировича Рюміна зв'язано з космонавтикою, з Циолковським, і 12 числа, ви знаєте, день космонавтики. Окрім студентів, на цю зустріч запросили науковців-дослідників. Про роботу і життя Рюміна вони знають безліч фактів, зокрема про його дружні відносини з Костянтином Циолковським. Проте і досі не змогли вирішити важливу дилему. Що важніше, учений чи популяризатор? А це от якраз о Рюміні, тому що він не учений, він нічого не изобретав. Але він на страницях свого журналу розказував об этом так, что даже полуграмотная рабочая молодежь Слободки пыталась делать опыты по журналу «Электричество и жизнь». Протягом життя Володимир Рюмін опублікував більше сотні книг, понад 1000 наукових та публіцистичних статей, сприяв покращенню рівня освіченості робітничого класу. Циолковський, не імея ніяких препаратів, ніяких тренажерів, ніяких приборів, він доволі таки точно определив о невесомості, написав кілька трудів по космонавтиці, о космічних польотах. Проте найбільшим його досягненням сучасники вважають навчання Костянтина Циолковського. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві завершився фестиваль «Золота струна». Як саме проходив третій і останній день в матеріалі Павла Москальова? Третій день фестивалю «Золота струна» присвятили прослуховуванню ансамблів та солістів, які залишились. Того ж вечора стартувало підбиття підсумків зустрічі музикантів та визначення переможців. У заключному гала-концерті братимуть участь володарі гран-прі та переможці у номінаціях. Додатково третій день музичного форуму подарував гостям та виконавцям зустріч з професором Одеської національної музичної академії імені Нежданової Володимиром Мурзою. З Миколаєвом, обласною філармонією та фестивалем «Золота струна» його пов'язують давні дружні стосунки. Він і приїжджав як соліст філармонії, участвував в концертах, і при його участі проводився перший фестиваль «Золота струна», на якому він був головою журі, председателем комиссии. Вот, поэтому он это дело начинал вместе с нами. И очень приятно, что он периодически, если позволяет график его гастролей и работы, участвует в проведении конкурса. Щороку запрошень на подібні музичні форуми у професора Одеської музичної академії баяніста Володимира Мурзи стає все більше. Причому як в Україні, так і за її межами. Такий досвід, на додачу з участю у конкурсному журі, дозволяє порівнювати рівень виконавської майстерності учасників. Працюю в якості члена журі в номінації баяністів і ансамблі оркестрів, я можу сказати, що от особливо мене, не можна сказати, що удивило, и нельзя сказать, что потрясло, но в то же время очень высокий уровень ансамблей и оркестров. Вот оркестру и ансамблю, одному из них, мы дали гран-при там и там. Вот. Что касается номинации баянистов, конечно, участников, к сожалению, было немного, но тем не менее были такие приятные выступления, которые вот затронули нас, членов жюри.
В майбутньому кількість таких музичних заходів повинна лише збільшуватись, переконаний Володимир Мурза. Музиканти, артисти мають спілкуватися один з одним, ділитися досвідом і пізнавати нове в музиці. Що ж до самого концерту, гості почули у виконанні Володимира Мурзи як класичні, так і сучасні твори. Пролунало і декілька прем'єр. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І рівненський поет Євген Франків представив миколаївському читачеві свою книгу «15 мільйонів хвилин». Презентація видання відбулася у бібліотеці імені Марка Кропивницького. 15 мільйонів хвилин – це лише 28,5 років життя. Саме стільки було авторові збірки, коли він її написав. У віршах дивним чином поєднується позитивний настрій Євгена Франківа із ліричними роздумами. Там є вірші, пейзажна лірика, інтимна лірика, тобто є різні речі, які можна почитати, і кожному щось сподобається, надіюсь. Там є речі на тему кохання, є речі, якісь присвячені природі, місту, подорожам і так далі. До збірки увійшли вірші, написані Євгеном за останні 6 років. Це перша книга автора, але, запевняє поет, не остання. Іноді емоції є такі, які потрібно перекласти на папір. А іноді просто є вільний час і пишу. Так? Тобто це залежить від ситуації, це можуть бути емоції якісь позитивні, не дуже позитивні. А може бути просто стан душі якийсь там спокійний, спостерігати за людьми, за містом. Презентація збірки в рідному місті поета у Рівному відбулася минулого року на Різдво, 25 грудня. Відтоді Євген Франків вже познайомив із книгою читачів у кількох інших регіонах України. Миколаївський гість продекламував кілька своїх віршів присутнім на зустрічі в бібліотеці. Основну увагу у своїй творчості хлопець приділяє темі урбанізації. Їздив по кількох проєктах, вивчав міста, вивчав транспорт, як взаємодіють люди з містом, як громада працює і розвиває те саме місто. От. І я збираюсь продовжувати в тому ж напрямку. Поет з гуманітарною освітою викладає фізкультуру в одному з вищих навчальних закладів Рівного. Окрім написання віршів, захоплюється музикою, фотографією та мандрівками. Наталія Якобсон, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. І у Баштанській школі номер 1 відбувся перший етап обласних змагань з баскетболу серед шкільних команд. Свято спорту відвідав депутат Миколаївської обласної ради від фракції партії «Відродження» Геннадій Рубський. У загальних обласних змаганнях з баскетболу серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів брали участь 5 команд хлопців та 3 команди дівчат. Одна з них – це команда, що складається з учниць Баштанська ЗОШ номер 2 та відстоює спортивну честь Баштанського району. Дівчата з нетерпінням чекали на турнір, але у юних спортсменок не було форми, в якої вони могли б вийти на майданчик. На допомогу дітям прийшли небайдужі та відповідальні дорослі. Хочеться висловити велику подяку Геннадію Івановичу Рубському, який надав нам допомогу в придбанні спортивної баскетбольної форми. Тепер команда нашого міста, нашого району буде достойно приймати участь в обласних змаганнях, яскраво виглядати на баскетбольній площадці. Дівчата від подарунку в захваті. Вони впевнені, що в новій формі на них чекають нові перемоги. Скільки ми вже займаємося, роки 3, форми нової не було можливості, не було часу зайнятися цим. І ми дуже вдячні, що в нашому місті є такі люди, які оцінюють і поважають старання і працю других. І ми дуже вдячні за такий подарунок. Нову форму, виготовлену спеціально для учниць на замовлення, дівчата отримали безпосередньо перед відповідальним змаганням. В розмові з тренером баскетбольної команди дівчат Баштанської середньої школи номер 2 я з'ясував, що у них давно вже немає форми і що дівчата, які стали переможцями районних змагань, сьогодні фактично немає в чому грати. Тому ми прийняли рішення все-таки підтримати команду на обласних змаганнях і купили форму. Підтримка дитячого спорту є одним із пріоритетних напрямків діяльності Миколаївської парторганізації «Відродження». Депутат і сам займався баскетболом зі школьних років, тому добре розуміє потреби команд малих містечок, яким не обійтись від підтримки меценатів. Партія «Відродження» дуже активно підтримує спорт в Миколаївській області. Ми проводимо різного роду спортивні заходи,
закупаємо спортінвентар, підтримуємо талановиту молодь. Підтримка меценатів та якісна підготовка дали добрі плоди. Вже на початку змагань команда «Баштанка» закинула перший м'яч у кільце супротивника та по результатам зустрічі зайняла перше місце. Олена Ігнатенка, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тож це всі новини, про які ми хотіли сьогодні вам розповісти. Наша інформаційна служба, як завжди, продовжить свою роботу вже завтра. Про всі новини в області і місті розповімо о 19:00. Я бажаю вам приємних вихідних та гарного настрою, позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!